«Діти дощу серед нас». Учні Харківського ліцею «Мир» провели благодійну акцію до Всесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм. Ініціатором та спонсором проєкту «Ми різні, ми рівні» став інтеракт-клуб «Харків Надія». Мета заходу – нагадати, що люди з діагнозом аутизм живуть серед нас і їм потрібна наша допомога. Ліцеїсти виготовили тематичні стінгазети та написали багато листів з теплими побажаннями хворим дітям. Спонсор показу – журнал «Ротарієць». Видання, що об'єднує людей всього світу, які поділяють пристрасть і відданість справі покращення життя. Добрі справи примножуються. Долучайся!